Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. У під'їзді будинку на вулиці Стадникової, 1 самостійно рухається ліфт. Тернополянка Ірина Прокопенко, яка мешкає у цьому будинку, розповіла, що вчора о 18-й годині телефонувала в аварійну службу, але майстри на виклик не прийшли. Не відреагували на її виклик і сьогодні. Директор підприємства «Максима» Володимир Кришталовський повідомив, ліфт безпечний. Подробиці у сюжеті. Ірина Прокопенко мешкає у квартирі на 9-му поверсі. На перший поверх вона спустилася пішки. Саме зараз ви можете спостерігати, як ліфт катається в шахті порожній. Ми можемо це перевірити, натиснувши кнопку виклику. Так він робив вчора весь вечір, частину ночі. В аварійну службу ліфтів «Максима» вчора близько 6-ї. Потім, коли майстер не прийшов довший час, продублювала виклик на гарячу лінію міської ради. І вранці, оскільки ситуація продовжується, як бачите, на кнопку виклику він теж не реагує. Ось, він приїхав порожній, він їздить сам. Зараз він зачиниться і поїде наверх. Сьогодні в 9-й ранку ще раз викликали аварійників і мене ще раз запевнили, що диспетчер передасть про проблему майстрові. Зараз 11-та година. Не було ще майстра. У нашій присутності Ірина Прокопенко знову телефонує в аварійну службу. Скажіть, будь ласка, коли конкретно чекати майстра в нас? Я не можу конкретно вам нічого сказати. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз користуватися ліфтом? Ну, вони мають 4 системи захисту, в принципі, так. Тобто, я хіба, він зараз безпечний для життя, так? Так, я... так. Орест Рудей теж мешкає у квартирі під'їзду номер 2. Я з 9-го поверху зійшов пішки на 4-й, бо він не зупинявся. Потім на 4-му зупинився, я тоді сів і з'їхав на низ. Він самопроизвольно їздить. Чи то я не спеціаліст по ліфтах, там чи концовики, чи ще щось. От, казали, що то не виділяють запчасти, ще щось. Ну, але потім, якщо, не дай Бог, станеться біда, будуть шукати в них. І потім можуть невинні люди постраждати. У Ольги Зацуфної донька має другу групу інвалідності. Мені ліфт надзвичайно важливо, а він часто не працює. В нього страшно заходити, він зашвидко відкриває двері, паузи нема більшої, щоб дитина могла зайти. Я можу зайти, ліфт починає їхати. На 4-му поверсі стоїть з відкритими дверима. Коли викликаєш майстрів і пояснюєш диспетчеру, хоче сказати, що з ліфтом робиться, де він стоїть, вона не слухає, я послала фахівця, він подивиться. Він прийде, погладить двері, поправить, ліфт поїхав, він пішов. 2 рази проїхав і перестав їхати. Ми спостерігали за роботою цього ліфта протягом 30 хвилин. Скористатися ним з першої спроби неможливо. Ліфт рухається самовільно, інколи на виклики просто не реагує. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Ми звернулися за коментарем до директора державного підприємства «Максима» Володимира Кришталовського, який прокоментував ситуацію з ліфтом телефоном. Перша заявка була 3 січня. Туди була відправлена бригада. Проведено огляд, діагностика ліфта. Встановлено, що в результаті перескачка напруги, перенапруги, який був, відбувся збій в системі керування ліфта. Проведено заміну 2 герконів в станції керування. Ну, але це ситуацію не повністю не виправило. Треба замінити ще 3 геркона. Ми замовили, ці комплектуючі були замовлені. Ще з 2 січня ми оплатили рахунок по запчастинах. Пов'язано трошки зараз з тим, що різдвяні свята і вихідні дні по банках, тому потрібна комплектація буде аж 15 січня, на жаль. Небезпеки ліфт в такому режимі, як він їздить, не несе. В нього є збій в системі керування, але в системі безпеки збою немає.
Півгодини тому Володимир Кишталовський телефоном повідомив, ліфт вимкнули до 15 січня. Абонентну плату за користування ліфтом у цей період мешканцям під'їзду нараховувати не будуть. Вимкнення ліфта було прийнято рішення, було відбулося в зв'язку з більше з резонансом, який набула дана подія. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Курдупель, яке сталося 26 грудня 2015 року. Суд заслухав клопотання захисників Петра Лукача та Олександра Дегтяра, обвинувачених у скоєнні злочину. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Початку судового засідання очікує мама загиблої Євгенії Курдупель. Вона показує нам публікації у місцевих виданнях та матеріали судово-медичної експертизи. Сьогодні до зали суду привезли лише одного з обвинувачених – Олександра Дегтяра. Про причину відсутності на лаві підсудних Петра Лукача, який перебуває у Чортківському СІЗО, не повідомили. З ним спілкувалися в режимі відеоконференції. Суддя Любомир Базан оголосив про початок слухання справи. Його розпочали з розгляду клопотань. Після допиту обвинувачених до суду поступили клопотання про визнання доказів недопустимими від захисників Бориса та Нужди. Порушено вимогу процесуального законодавства про залучення експертів до участі у кримінальному провадженні та складання відповідних експертних висновків. Я тому прошу визнати недопустимим усі наявні матеріали справи, висновки експертів. Усі пакування речових доказів не відповідають вимогам міжнародного законодавства, вони не були відкриті стороною захисту, не виключають можливість доступу до них сторонніх осіб. Тому прошу визнати усі надані суду сторонним провадженням в даному кримінальному провадженні речових доказів недопустимим. Відповідно до статті 86 ППК України доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленому цим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може посилатися суд при ухваленні судового рішення. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заперечила проти задоволення клопотань. Я заперечую проти задоволення клопотання. Разом з тим, зважаючи на його об'ємність, прошу також надати мені можливість надати письмові заперечення. У зв'язку з тим, що термін тримання під вартою обох підсудних закінчується, сторони захисту пропонували змінити Петру Лукачу та Олександру Дегтяру міру запобіжного заходу. Прошу застосувати до мого підзахисного дегтяря інші запобіжні заходи, заходи пов'язані з триманням під вартою, зокрема домашній арешт. Я підтримую думку колеги, вважаю, що в даному випадку можливо і доцільно змінити запобіжні заходи. Прокурор Марина Чудопалова заявила про необхідність утримування підсудних під вартою до оголошення вироку. Підстави для продовження тримання під вартою є, враховуючи характеристики обвинувачених, їхню поведінку в судовому засіданні. Вважаю, що прошу суд продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до кінцевого вироку. Все, так? Суд для нарешті кімнату для ухвалення рішення впливу. Я, звичайно, хочу, щоб вони далі знаходились під наглядом в СІЗО. Для мене, так як я сама проживаю, я, наприклад, боюсь, вони є злочинці, вони можуть прийти, як вони їздили з Закарпатська область, Тернопільська, вони кругом їздять, вони можуть приїхати і в місто Збараж, і можуть зробити зі мною, хто знайшов. Я прошу, щоб суд наказав її по мірі в самій вищій строгості. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Наступне слухання у справі вбивства тернопільської таксистки Євгенії Курдупель відбудеться 5 лютого. І до новин спорту. Сьогодні у німецькому місті Обергоф на четвертому етапі Кубка світу з біатлону у складі збірної команди України у спринті на 7,5 кілометрів тернополянка Анастасія Маркушина фінішувала 35-ю. Відстрілялася Анастасія без промахів. Дистанцію лідеру італійці Лізі Вітоці програла на 1,5 хвилини. У спринті саме в Обергофі на початку 2018 року, перші гонці сезону тоді також. У спринті беруть участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Маркушина виступає під номером 10. Юлія Джима – під 20-м. Віра Семаренко стартувала під номером 28. Валя Семаренко – під номером 52. І Юлія Журавок – під номером 93.
Капітан жіночої збірної України з біатлону тернополянка Олена Підгрушна не бере участь у спринті через проблеми зі здоров'ям. Зазначу, лідером сезону в спринті є італійка Доротея Вірер. Вона має 146 очок після трьох гонок. За нею розташувалася словацька біатлоністка Паоліна Фіалкова. У неї 122 бали та фінка Кайса Макар'яйнен. У неї 114 балів. Вони стартували під 32-м, 29-м та 79-м номерами відповідно. З українок у заліку спринтерських гонок сезону станом на зараз лідирує Олена Підгрушна. Капітан жіночої збірної після трьох виступів у цій дистанції має 78 балів і посідає 8-му позицію. Додам, за результатами попередніх етапів у загальному рейтингу перше місце посідає італійка Доротея Вірер. На другому – словацька біатлоністка Піоліна Фіалкова, на третьому – італійка Ліза Вітоці. Тернополянка Олена Підгрушна у загальному рейтингу наразі на 19-му місці, Юлія Джима – на 23-му, Валя Семаренко – на 30-му. Слідом за нею йде Анастасія Маркушина, у неї 31-ше місце. Віта Симоренко на 47-му, Юлія Журавок на 54-му. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. І на цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. Не пропустіть!